Софія, вітаю тебе. Вітаю. Та розкажи, що там дівчата питають? Я не встигла прочитати твої питання, які ти виставила, тому що в мене сьогодні прям по-справжньому жіночий день. Почала я його в 6 ранку з курсу самомасажу обличчя. Після того я була на тренуванні. Після тренування я ходила нарощувати віки. Після того, як я наростила віки, я попила кавусю і сходила на манікюр. І отак от мій день пронісся до теперішньої години. Що ще хочу сказати? Просто поділитися. Дівчата, в нашому житті нічого не буває просто так. Я писала своєму майстру манікюру, в якого я обслуговуюсь тут в Будві вже десь півроку. І я й писала, вона взагалі не брала, не відповідала на мої повідомлення, і при тому вона була в мережі. Мені було прям дуже-дуже образливо. Я думаю, ну що ж таке трапилося? Потім думаю, може в неї щось трапилось? Ну, коротше, я розстроїлася. Але нічого не буває просто так. Я записалася в інстаграмі до дівчини, вона виявилася з Харкова. Абсолютно потрясна дівчина. Ми з нею гарно провели час. Наша, і так приємно взагалі. Ніколи нічого, дівчата, не буває просто так. Тому, якщо ви хочете якісь чудес в своєму житті, просто моліться, просто чекайте на чудеса. Я сьогодні якраз в Фейсбуку проводила ефір і казала, треба концентруватися на чудесах. І тоді їх кількість буде збільшуватися в нашому житті. Ну що, поїхали. Що ти хотіла в мене запитати? Добре, є кілька питань. І перше питання про макіяж. Питання було звучало так, якщо мене не турбує пігментація, а більше жирні шкіри, як робити літній макіяж? А і ще уточнення, що вік 45+, є зморшки та пори. Угу. Ну, давайте просто я вам екскурс проведу, кого можуть не турбувати пігментні плями, але турбувати широкі пори. Коли нас Боженька розселяв по планеті, він з самого початку нас адаптував до того чи іншого місця проживання. Коли ви десь подорожуєте або дивитесь навіть телебачення, ви бачите, бувають скандинави, вони світлошкірі, конопаті, вони біляві, бувають афроамериканці, вони темношкірі, жирношкірі, жирною щільною шкірою. І отак, коли ще з самого початку ми мусили там розселятися по планеті, Бог давав кожній, ну давайте ви там самі там не уявляєте його дядьком з бородою, але нас в тому місці, де ми мусили жити, нас адаптували до місця проживання. Тобто тому ми і бачимо, що, наприклад, в Україні в основному в цих дівчат нормальна комбінована шкіра, та? Але проходили війни, проходила трудова еміграція, і ми всі мігрувалися, ми всі поміняли своє місце життя. Тому є дівчата доволі смагляві, і їх пігментація не турбує, і в них жирна шкіра, тому вона, пам'ятаєте, вона горить менше, тому що, щоб спалити суху шкіру і спалити жирну, треба різна кількість часу. Суха, як у мене, вона горить моментально. Раз, все, запалала, згоріла і все, тому що я скандинавського типу, я відношуся до другого фототипу по Фіцпатріку. Хто не знає, що то є таке, просто забиваємо в гуглі. Фіцпатрік, вам випадає шкала від 1 до 6, я десь між 1 і 2, я горюча, мені взагалі не можна жити біля моря, мені не можна жити на сонці. А є дівчата, кого це не турбує. І натомість їх турбує жирність, і натомість їх турбує гравітаційний тип старіння. Тому що гравітаційний тип старіння, він обумовлений щільною жирною шкірою, вона важча по вазі. Є шкіра, яка пронизана маленькою кількістю сальних потових залоз, а є шкіра, яка пронизана великою кількістю сальних і потових залоз. Старіє вона повільніше, тобто їй для того, щоб постаріти, вона ознаки старіння десь після 30 років проявляються, але тип старіння гравітаційний. Це носогубка, це брилі і немає дрібних зморшок. І вони не бояться сонця, вони не горять, вони непогано засмагають, але їм не подобається жир. Жир – то така штука, дівчата, жир виділяється тоді, коли нашій шкірі не вистачає води. Тому я завжди кажу, відмовтеся від знежирювальних засобів, переставайте миватися агресивними засобами, очищуйте шкіру молочком для жирної шкіри. Тому що жирна шкіра, вона виділяє багато сального секрету. Коли сальний секрет в'язкий, йому не вистачає простору, щоб покинути шкіру, він розширює порочку. Як тільки в нас, а в наша серія з активною гіалуроновою кислотою, як тільки гіалуронова кислота дрібномолекулярна, сироватки, з
чистої гіалуронки проникає в нашу шкіру, вона змішується, вона робить цельний секрет більш текучим, і йому тоді потрібна менша корочка. Шкіра отримує воду, шкіра не виділяє жир. Шкіра, яку ви пінками драєте, чистите скрабами, пінками наносите силікон, вміщуючи бази, які роблять плівку на поверхні, таким чином ви підсилюєте сухість. Наша шкіра не може виділити води, тому що ми її всі не допиваємо, і наша шкіра, отримуючи сухість, вона б хотіла виділити воду, але води в неї зайвої немає, і вона починає продукувати жир на поверхню. Розкажу історію. Я, коли була юним початківцем візажистами, була дуже мудра дівчина. Я шестьорила за всіми топовими візажистами. Серйозно, я мила за ними пензлі, я ходила за ними, асистувала на телебаченні, де-небудь, щоб побути в полі гарних майстрів, щоб послухати їх, повчитися. І отак приїхав французький візажист до нас робити каталог спідньої білизни, нижньої білизни для дівчат. А мене, як це називається, продюсери, я не знаю. Тобто нам опакували дівчат з ідеальними тілами. Знаєш, такі прям ліплені, як лялечки, і ті грудочки, і ті ножечки. Бо обирали кастинг-менеджери на рекламу білизни, а на обличчя взагалі не подивилися, розумієш? І тобто вийшла така ситуація, що нам дали двох жирношкірих моделей. Ми робимо мейкап, дівчата стають, ну, я брати не буду, я мейкап не робила, я тонувала попи, тонувала ноги, тонувала спини, але я дивилася, як працює французький гример-візажист, розумієш? І коли вони ставали під софіти, в них починав текти піт і жир. І просто не знали, що робити, розумієте? І що зробив цей хлоп? Він витер повністю, очі не трогав, витер повністю обличчя. Наніс товстезний шар зволожуючого засобу. Посадив дівчат на 20 хвилин той засіб смоктувати. Потім повністю його досуха видалив. Ну, грубо кажучи, змив, але не водою, а ватними дисками, цим, досуха. Протер тоніком. І після того наніс мейкап. Звичайно, змотуючи бази, все це зрозуміло. І дівчата вистояли під софітами. Резюмую. Ми даємо воду, шкіра перестає виділяти жир. Ми даємо воду, шкіра менше виділяє жиру. Зневжирюємо шкіру, ще раз, пінками, мусами, гелями, скрабами, спиртовими тоніками, притирками, знежирюючими тоніками, силіконовими базами. Натомість маємо шалену кількість жиру на обличчі і нічого з цим не можна зробити. Ніби палка у двох кінцях або змія, що сама себе хапає за хвіст. Тобто ми хочемо позбутися жиру, ми викликаємо його на поверхню. Хочемо позбутися, викликаємо на поверхню. Вуаля! Ну, типу, ніхто не очікував такого. Тому, якщо ми хочемо позбутися жира, ставимо, тиснемо на зволожуючі засоби, вміщуючи гіалуронову кислоту. Перше, що я сказала, робити жирною віковою шкірою, давати їй чим побільше води. Легкі зволожуючі засоби, серія з гіалуронкою, легкий зволожуючий крем з гіалуронкою, серія антиакне, якщо є висипка, він ще є себорегулюючий. Нова сироватка вийшла, п'юріфайнінг, для вікової шкіри, з лактобіоновою кислотою, для юної шкіри. Вона бореться з акне, вона мінімізує сальний секрет, також зараз така неймовірна штука на літо. Так, наступне питання якраз було про базу під макіяж. Чи можна її використовувати замість денного крему? Це буде залежати від кількості зморшок, окей? База під макіяж відноситься у нас до серії Fito Makeup. Тобто це не серія чи не чита, це серія Fito Makeup. Це вже серія між доглядовою косметикою і декоративною. Тобто ця база може використовуватися для щоденного макіяжу. Її переваги, вона одночасно і зволожує, і матує. У нас був дуже великий захід у Львові, я собі намастила макіяж, взяла з собою пудрочку, взяла з собою мінімальний пензель для того, щоб припудритися, нанесла базу, я весь вечір проходила матовою, і до того ж вона дуже класно зволожує шкіру. Але якщо ви щодня використовуєте її, вам подобається її ефект, підсильте її дію сироваткою. Під низ дайте сироватку, це замість ін'єкції. Тобто, якщо ви щодня використовуєте сироватку, потім колоти обличчя не потрібно. Вона товаришує дуже добре сироватку з міорелаксантами. Якщо у вас є зморшки і ви хочете матову шкіру, сироватка з
релаксантами зупиняє зморшки, зверху сироватку, базу під макіяж і маєте собі чистий спокій. Будь-яку сироватку, яку ви любите, ставите під базу під макіяж і цілий день ваше обличчя плюс-мінус матове. Звичайно, це залежить від ваги дівчини. Якщо їй 120 кілограмів, вона рухлива, бігає на сонці, ну, звичайно, вона буде більше пітніти, більше жирніти, ніж та дітна маленька дівчина, калець-лейт рухається. То, що написано сироватка і коштує 200 гривень, то не та сироватка, яка омолоджує. Тобто зараз я говорю все-таки про серйозні омолоджуючі засоби з професійної косметики. Я зараз не говорю про будь-який засіб, на якому написано сєро. Це не означає, що це дрібномолекулярна сироватка. Ціна сироватки складається з технологій, за якими її виготовляють. Тобто якщо технологія простезна, просто налили вам легкий засіб, ви його нанесли, це просто легкий зволожуючий крем, це нічого немає спільного з професійними сироватками. Там всюди ліпосоми, які дають можливість проникнути глибше, працювати яскравіше, давати класний результат на вашій шкірі. Далі. Питання, чи містить в нас силікон? Силіконові бази теж є в виробництві. Наша база силікон точно не містить. Силіконові бази є в виробництві, і я, як візажист, час від часу їх використовувала. Чому не можна використовувати силіконові бази щодня? Тому що вони плівкостворюючі, тобто вони покривають обличчя плівкою. Плівка як теплиця. Уявіть собі, просто проведіть асоціативний ряд. Плівка як теплиця, вона накриває шкіру, перестає виділятися жир і піт, і дівчина кайфує. Але плівка, під плівкою місцево піднімається температура. Якщо наша шкіра мало випаровує рідини, наш організм схаменувся і каже, слухай, вона обличчям воду не втрачає, чого я туди її буду спрямовувати? Тобто за певний час використання силіконовміщуючої бази наша шкіра стає зневодненою, тому що вона не випаровує, те саме, знаєш, з бальзамчиками для губ. Люба плівкостворююча речовина на нашому обличчі. Що може ще створювати плівку? Будь-які креми з мінеральними оліями створюють плівку, силікони створюють плівку. Читайте, мінерал ойл наш найстрашніший ворог. Якщо він написаний на незмиваємому засобі, його може використовувати тільки два типи жінок. Ті, що ще не виділяють себум, тобто дітки з атопічною шкірою. Є атопіки, які мало виділяють шкіри, в них атопічний дерматит. Так, отут в ліктиках шийка облазить. Мами знають, що є таке. Атопіки до моменту статевого зізрівання або після, якщо атопічна шкіра. І жінки клімактеричного, постклімактеричного періоду, коли естрогени зменшуються, жінка не виділяє свого власного жиру, вона вже може виділяти, використовувати креми з мінеральними оліями. Поки ваша шкіра ще продукує власний секрет, силікони не можна, мінеральні олії не можна, не треба, будь ласка. База не містить силікони, не містить мінеральні олії, буде вам робити матову доглянуту шкіру, ляже ідеальною базою під макіяж, забере ваші лущення невеликі, які є, і буде класно тримати тональний крем протягом всього дня. Тому це така любима штучка, не користуйтеся, літом дуже зручно, вона легенька, вона з дозатором, можна носити її з собою. Звичайно, шкіра – то є орган. В залежності від того, скільки ми рухаємося, де ми знаходимося, як часто ми торкаємося тої шкіри руками, і залежить те, як буде зберігатися наш макіяж літом. Всім гарного дня, прощаємося і до зустрічі.